Не газом єдиний. Дніпровська котельня працює на пелетах з лушпиня соняшника. Їх постачає олійний завод. Такий вид палива дозволяє забезпечити теплом і гарячою водою 5 медичних закладів міста. На думку фахівців, це ще один крок до енергоефективності. Днями парламент прийняв закон, який буде стимулювати виробництво альтернативних видів палива. Тож цілком ймовірно, що скоро таких котелень на Лушпинні стане більше. Працюють всі складові. З однієї сторони – це енергонезалежність міста, з другої сторони – це додає енергонезалежності нашій країні, це створені нові робочі місця. Нові робочі місця на цій котельні, нові робочі місця на тому підприємстві, де був куплений цей не один котел. Робочі місця в логістиці – це все наші люди отримують ці гроші. Ці гроші не йдуть в газову трубу, а значить вони не йдуть за кордон.